За два місяці до футбольного свята Україна просто пережила інформаційну війну. Її критикували, цькували і висміювали. Але після двох тижнів Євро журналісти світу кардинально змінюють думку. Анархія в Україні. Націоналістична організація таємно готує футбольних хуліганів, аби викликати хаос на матчах з Англією. Журналістська команда під прикриттям відзняла членів радикальної правої організації «Патріот України», що тренувалися у таємному таборі. Десь там 29 квітня. Памела Андерсон до футбольних босів Євро-2012. Припиніть вбивства собак. Влада наказала знищити тисячі бездомних собак та котів, аби вулиці міст гарно виглядали для іноземних гравців та вболівальників. Десан 3 травня. Сол Кембл, фанати Євро повернуться додому у трунах. Лишайтесь вдома, дивіться матчі по телевізору. Не ризикуйте, бо це може закінчитись поверненням у трунах. Десан 28 травня. Євро-2012. В Україні гноїться футбольний расизм. Студент з Нігерії, що вчився у Львові, каже, зі мною це також траплялося. Дразнили мапою, чув російські вигуки, кидали у слід банани. The Guardian, 1 червня. Чи можуть українські хулігани зірвати Євро-2012? Шанувальники футболу тут мають репутацію націоналістичних бандитів. Екстремісти у Львові кажуть, не дуже люблять іноземців. І якщо б вони могли, навіть відправили б додому іноземних гравців, які грають за їхній клуб. Deutsche Welle, 22 травня. Євро-2012. Україна показує себе з кращої сторони. Після всіх публікацій про Україну перші враження були досить позитивними. Ми всі сподіваємося побачити достойний футбол та надіємось, що ніщо не викличе негативних заголовків у пресі. The Guardian, 8 червня. Відкриті світу партизани. Львів просто переповнений, готовими допомогти волонтерами. Місто, де національна збірна Німеччини зустрінеться зі збірною командою Португалії, є дуже толерантним, хоча й присутність правого фольклору теж відчутна. Таге Шпігель, 9 червня. Вільний шлях до Львова. Повідомлення про величезні вибоїни на дорогах і надзвичайно завищені ціни на готель не втримали багатьох німецьких вболівальників від подорожі на Євро-2012. Прибувши до України, вони змогли переконатись, ні стан доріг, ані обіцяні проблеми при в'їзді до країни не відповідають дійсності. Nordwestzeitung, 11 червня. Та неважливо, що думали перед тим, важливо, як реагували львів'яни і гості міста під час самого свята. А настрій та атмосфера була просто фантастичною. Під час Євро відверта розмова у прямому ефірі спілкувалася із журналістом Ройтерсу. Тоді пан Юнгрен зізнався, він зачарований великими змінами, які він побачив у Львові, Києві та Донецьку. Це зовсім другий город. Ну, знаєте, що в 91-му році все тут було, скажімо, країна... Все було грязно, люди не були в самому лучшим настроєнні, були великі проблеми зі зв'язкою, з продуктами. Взагалі все було вот не то. А зараз я бачу, як сучасний город. Все працює, зв'язки працює, у нас немає проблем з питанням. Взагалі все, це нормальний город. Це найбільший комплімент, який я можу вот вам дати, тому що все як у нас. Це прекрасно. Якщо ви мені сказали б 20 років тому назад, то дивіться, через 20 років ти будеш в свободному корені для Євро, я сказав би, ні, невозможно. Але найціннішими були, звичайно, відгуки вболівальників і гостей. Я ніколи не вірив, що у вас тут небезпечно. Я всім казав, що тут класно. Львів фантастичний, а українці просто неймовірні. Дуже весело, дуже приємно. Дуже приємно бачити навколо багато людей, всі з посмішками, всі гуляють. Я приїхав.
приїхав сюди з 10 друзями, але за кілька днів я тут здобув ще сотню нових, і німецьких, і навіть українських. Це традиції вікінгів. Ми були в Україні ще кілька років тому, як і тоді хочемо вас познайомити з культурою вікінгів. Я вважаю, що Львів готовий на 100%. Львів чарівний і без євро, а з євро, ну, це свято. Я не думаю, що щоб такі умови підготовки були в інших країнах, вони би могли справитися. За кілька тижнів Львів об'єднався у велику родину. Двірники прибирали цілодобово, дбали про чистоту, незважаючи на власні потреби. Ви знаєте, що сім'ї не бачу. Сім'ї не бачу. А от про що в цей момент думали львівські водії, можна було тільки здогадатися. А як верти? Тримаються? Не витримають до кінця дня. А який раз же везе? Раз 15. Як буде чим далі, тим агресивніше. Я думаю, вечір Львів лишиться без автобусу. Та без автобусів Львів не залишився, зате емоцій та подій вистачало для обговорення ще на кілька місяців.